глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Доки російське військово-політичне командування розповідає своєму суспільству про 6 тисяч загиблих під час спецоперації, у кожному великому місті на тимчасово окупованих територіях чи в Росії сотнями ховають розірвані рештки окупантів. Кладовища майже всіх населених пунктів Росії розрослися у рази, пише журналіст 24 каналу Олексій Чебісов. За даними джерел 24 каналу, в українських спецслужбах російське керівництво не гребує будь-якими методами для приховування втрат на війні серед свого населення. При цьому головне для Путіна – створити відчуття маленької кількості загиблих, але зробити так, аби рідні не дізналися про долю своїх синів та батьків. Росіяни вже давно не вірять у байки про кілька тисяч загиблих, але нормально ставляться до того, що гине хтось їм знайомий. Коли ж рідних та друзів таємно ховають десь не у їх рідних містах, а на тимчасово окупованих територіях, суспільний договір між владою та населенням не порушується. Севастополь перетворився у місце масових поховань. Спочатку повномасштабного вторгнення російські командири та солдати намагалися не забирати тіла загиблих товаришів по зброї. Однак подекуди рештки все ж таки вивозили з поля бою. У таких випадках росіяни зазвичай не повертали 200-х до рідних міст, а ховали у найближчих обраних командуванням населених пунктах. Лише іноді, коли командири вирішували визнати того чи іншого воєнного злочинця офіційно загиблим, цинкову труну відправляли до глибинки для передачі родичам. У лютому 2022 року ліквідованих та вивезених з поля бою росіян ховали у білоруському Гомелі, в Курську та Білгороді. Згодом, коли росіяни отримали по шапці на півночі, потреби проводити масові поховання в цих містах не стало. Натомість за 200-чиних на сході прикопували в Донецьку та Луганську. Хабом поховань росіян, бойовиків та мобілізованих на півдні України став Севастополь. Саме туди загарбники привозили ті тіла ліквідованих, які попри все вивезли з поля бою. Там ховали також і тих, хто помирав від поранень у кримських лікарнях. Загалом, за даними українських спецслужб, в окупованому українському місті, де тимчасово базується російський Чорноморський флот, за 8 місяців війни закопали майже 30 тисяч представників загарбницького війська. Ховали за сотню кілометрів від дому Севастополя не тільки кадрових російських окупантів та строковиків, але й бойовиків та мобілізованих з Донбасу. Продовжується ця тенденція і досі. Генерали спускали донизу наказ не проводити ідентифікацію загиблих. Тіла жителів окупованих територій Донецької та Луганської областей на Херсонському і Запорізькому напрямках російські загарбники майже ніколи не вивозили. Однак поранених подекуди насправді везли до Криму, де втім медики нічого не лікували. Подальший шлях терористів цілком зрозумілий. Понівечені тіла бойовиків ночами вивозили на кладовище Севастополя, де тихенько закопували у безіменні могили. Російських військових, яким таки пощастило отримати від держави клаптик землі площею 2 квадратних метри, ховали з табличками. Однак родичам зазвичай казали, що з окупантом все добре, або ж доповідали, що він зник безвісти. У такий спосіб представники російського Міноборони отримали змогу красти сотні мільйонів, які держава виділяла для компенсації родинам. Крім того, генерали уникали додаткового навантаження на логістичну систему. Адже тіла загиблих не треба було перевозити на тисячі кілометрів до їх рідних глибинок. Натомість, попри те, що загарбники намагаються приховати масштаби втрат на кладовищах Росії, за 8 місяців виникли тисячі нових могил. Крім того, представники місцевої влади у всіх регіонах постійно займаються бронюванням місць на цвинтарях для тих вояк, яким пощастить повернутися додому в труні, а не бути з'їденим собаками в українському степу. Через таке бронювання цивільні росіяни зіштовхнулися з неможливістю проводити поховання своїх рідних, бо місця на багатьох кладовищах закінчилися, а вільні заброньовані під частково мобілізованих, яких без сумніву незабаром привозитимуть по всіх російських містах тисячами. Адже через перекидання на фронт великої кількості гарматного м'яса втрати загарбницького війська постійно зростатимуть. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.